Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Зупинити кровотечу, допомогти при ДТП чи привести людину до свідомості. У Дніпрі – навичкам. До медичної допомоги вчили інспекторів з паркування. Хліб привозять з перебоями, а швидку чекають годинами. Через бездоріжжя понад 1000 мешканців Дніпропетровщини опинилися в ізоляції. Будьте обережні і дотримуйтесь правил, закликають рятувальники. З відкриттям пляжного сезону у Дніпрі потонули 15 людей. Перші після карантину змагання. У Дніпрі спортивний сезон відкрив обласний юнацький чемпіонат з веслування на байдарках і каное. Вони бачать прекрасне у буденних речах, а на світ дивляться через об'єктив. 12 липня своє професійне свято відзначають фотографи. І тепер про ці та інші події більш детально. Хліб привозять з перебоями, а швидку чекають понад годину. Через бездоріжжя понад 1000 мешканців майже 20 сіл на Дніпропетровщині опинилися в ізоляції. 30-кілометровий шлях за десяток років розбився так, що гості тут бувають зрідка, хіба що оперативні чи продуктові машини. Про життя у дорожній пастці далі у сюжеті. Мешканці десятка сіл в Криничанському районі Дніпропетровщини відрізані від райцентру через бездоріжжя. В магазин навіть хліба не можуть привезти, тому що по такій дорозі ніхто ж не схоче їхати. А у найближчому до фельдшерсько-акушерського пункту в селі не можуть дочекатися швидкої. Замість 20 хвилин машина їде годину. Все через численні ями на 11-кілометровій дорозі. Транспортування хворого до медзакладу перетворюється на пекло, розповідає фельдшерка. По таким дорогам дуже важко перенести переломи. Знеболювальні не допомагають по таким дорогам. Страждають через бездоріжжя і місцеві школярі. Що таке змагання, подорожі та екскурсії, вони забули ще до запровадження карантину. Учнів молодшої ланки ми вже не практикуємо ніде возити, оскільки діти захитуються дітям. Погано, тим більше у спеку. У мене вже питання виникає, як ми в таку спеку, в автобусі, в якому нема кондиціонера, будемо підвозити дітей до ЗНО. Протяжність дороги між десятком сіл в Криничанському районі і світом – зо 30 кілометрів. Це ділянка 100-кілометрового автошляху між селищем Божидарівка і Нікополем. Вона проходить через 3 райони області. Дорога територіального значення, якою курсують вантажівки. Глибина ям на дорозі – близько 20 сантиметрів. В суху погоду місцеві оминають цей шлях степами та ґрунтовими дорогами. А в негоду – не проїдеш. Торік мешканці села звернулися по допомогу на урядову лінію. В службі автомобільних доріг області кажуть, грошей ані на ремонт, ані на утримання доріг територіального значення зараз немає. От Божидарівки ми не подавали цей участок. Тобто ми збиралися проводити тільки експлуатаційне содержання в виді ямочного ремонту. Но так как финансирование закончилось, на данный момент мы не можем это провести. Вони постійно отримують скарги від мешканців, які опинилися практично відрізаними від світу, говорять у службі автодоріг Дніпропетровщини. Однак нині у пріоритеті ремонти шляхів міжнародного та національного значення. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На відміну від 30-кілометрового шляху між кількома десятками сіл, трасі Н-23 пощастило більше. Вперше за 60 років тут стартував масштабний ремонт. На трасі національного значення Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя дорожники планують повністю оновити покриття на ділянці майже 24 кілометри. Роботи триватимуть від Кривого Рогу до межі з Кіровоградською областю. Їх планують завершити за 2 місяці. Проєкт реконструкції автошляху також передбачає ремонт мосту та 4 шляхопроводів. Зараз розпочато фрезерування участків доріг, потім буде реконструкція дорожнього полотна. Фінансування буде здійснено з державного бюджету і становить десь 600 мільйонів гривень.
Зупинити кровотечу, допомогти при ДТП чи привести людину до свідомості – цими навичками мають володіти всі, хто знаходиться у постійному контакті з людьми. Зокрема, і працівники інспекції з паркування, кажуть у міськраді. Тож сьогодні для них провели тренінг з надання домедичної допомоги. Що треба знати і як діяти в надзвичайній ситуації? Настанови фахівців разом із інспекторами з паркування слухала і наша Олександра Філь. Стрелять каждый за мной. Распускаем полностью турники. Полностью. До вот такого положения. Берем вот эту площадочку в правую руку. Ну, кому удобно влево, берите влево. Будем сейчас каждый сам себе на ногу накладывать этот турникет. Зробити непрямий масаж серця, зупинити кровотечу, розпізнати інфаркт чи інсульт та накласти джгут. Цими навичками має володіти кожен, хто знаходиться у постійному контакті з людьми. Інспектор з паркування – не виключення. Сьогодні для них влаштували майстер-клас з надання домедичної допомоги. Інспектори знаходяться на вулиці во время виконання робочих задач. Поэтому всякое может быть. Можно увидеть ДТП, можно увидеть людей, просто, которые потеряли сознание, допустим, там, в жару. Поэтому это вполне необхідна річ для інспектора. Віталій працює інспектором з паркування 2 роки. На такому тренінгу вперше. Розповідає, на роботі неодноразово стикався з ситуаціями, коли потрібно було надати людині домедичну допомогу. Ну, найчастіше це, скажімо так, ну, нервові зриви. Тобто людина ну, завжди починає нервувати, скажеться, там, наприклад, що там тиск піднявся, да? Тобто ми намагаємося заспокоїти людину. Якщо на ваших очах комусь стало зле, найперше потурбуйтеся про власну безпеку, кажуть інструктори з надання домедичної допомоги. Необхідно підійти до постраждалого і оцінити його стан, тобто є кровотечі чи просто втрата свідомості. Якщо є кров, то не лізти до постраждалого без захисних рукавичок. Зрозуміти, що з людиною відбувається, викликати швидку і, власне, основна задача в місті будь-якої людини при надзвичайній ситуації – це протримати постраждалого в живих до приїзду швидкої допомоги. Тренінг з надання першої допомоги пройшли майже 50 співробітників інспекції з паркування. Незабаром такий самий майстер-клас у Дніпрі організують для працівників судової охорони. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Відпочивати на офіційних пляжах, не пиячити і пильнувати своїх дітей закликають рятувальники жителів Дніпропетровщини. З початку пляжного сезону лише у Дніпрі загинуло 15 людей. Трагічні випадки здебільшого через недотримання правил відпочинку на водоймах. Люди надають перевагу неофіційним пляжам, де немає ані буйків, ані медичних пунктів. Тому рятувальники вкотре закликають відпочивати лише на офіційних пляжах. Статистика у нас вже не дуже хороша. С 1 июня по 9 июля уже 15 человек утонувших, с них 5 детей. Все, ну, как бы большая часть этих всех случаев взрослых в нетрезвом состоянии, а дети это просто, ну, когда родители за ними не следят, отпускают на воду их без присмотра. Підуть 1 вересня до школи чи ні? У МОЩі розмірковують над цим питанням. Про це заявив сьогодні на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Зокрема, фахівці розмірковують над умовами, за якими навчальний рік зможе початися у звичайному режимі. Зараз МОЗ та Міністерство освіти і науки розробляють відповідні правила та алгоритми. Як навчатимуться діти з 1 вересня, експерти оприлюднять інформацію орієнтовно за 10 днів. Звичайно, ми хочемо, щоб наші дітки повернулися до звичайного режиму навчання, щоб вони пішли в школу, особливо в 1 вересня, дітки, які йдуть в перші класи, але життя вносить свої корективи, ковід вносить свої корективи. Тому ми зараз в умовах адаптивного карантину розробляємо механізми, правила, в який спосіб наші діти будуть навчатися. За яких умов вони можуть навчатися в звичайному режимі, за яких умов вони будуть навчатися в дистанційному режимі, в який спосіб ми можемо поєднати ці 2 способи. Поки що МОЗ думають над тим, почнеться навчальний рік дистанційно або онлайн, на Дніпропетровщині осучаснюють і готують до 1 вересня шкільні заклади. Практично завершений капітальний ремонт
ремонти в Чаплинській опорній школі Васильківського району. Підрядники встановили нові вікна, зробили покрівлю, сірий фасад утеплили та оздобили різнокольоровими касетами. Другий поверх вже готовий, там відремонтували кабінети для навчальних класів та актовий зал. Зараз ремонтники працюють на першому поверсі будівлі, там вже облаштували спортивну залу та санвузли. Капітальний ремонт опорної школи проводять вперше за чверть століття. З обласного бюджету на це виділили понад 57 мільйонів гривень. У нас нове забезпечення у всьому, не тільки самий ремонт. Ми отримали в достатній кількості нові дошки, ми отримали нові парти, ми отримали нові меблі, які ще будуть. Ми майже в кожен клас отримали мультимедійну дошку і початкова школа. Тобто ми забезпечені не тільки теплом, але є все у вчителів для того, щоб можна було організувати якісне навчання дітей. Гроші повернуть. З 1 липня в Україні почали повертати гроші учасникам пробного ЗНО. Через пандемію коронавірусу та стрімке поширення недуги в деяких регіонах країни тестування скасували напередодні його проведення, і воно пройшло онлайн. Однак учасники ЗНО встигли за нього заплатити. Тепер гроші повертатимуть. Зроблять це за рахунок фонду боротьби з COVID-19. Яку суму отримають випускники Дніпропетровщини та яка процедура їх повернення – дізнавалася Лідія Дмитрашко. Поліна – цьогорічна випускниця. Через COVID-19 другу половину свого останнього навчального року опановувала шкільну науку дистанційно. Дівчина мріє про професію кінорежисера, тому попри карантин старанно готувалась до іспитів у ВИШ. Щоб перевірити рівень своїх знань, зареєструвалась на пробне ЗНО. Але через пандемію його скасували і перевели в режим онлайн. Я вирішила пройти пробне ЗНО, але так як його зробили в форматі онлайн, я не змогла прочувствувати всю процедуру на собі і, звісно ж, на основної сессии переживала и боялась, что мне не хватит времени на сочинение, на то, чтобы сделать все тесты, внести бланк. В региональному центре оцінювання якості освіти кажуть, зазвичай пробне ЗНО відбувається в березні. Це таке собі тренування для майбутніх абітурієнтів. Тестування не лише допомагає їм виявити прогалини в знаннях, а й допомагає психологічно підготуватися до основної сесії ЗНО. Проте цьогорічним випускникам не пощастило. Цьогоріч юридично повноцінного пробного зовнішнього незалежного оцінювання через коронавірус не відбулося. Воно б мало проходити 15 і 17 червня, це були остаточні дані, але 12 червня уряд заборонив проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це стало несподіванкою для всіх, і для організаторів, і для учасників. Пробне ЗНО платне. Гроші витрачають на друк зошитів для тестування. Проводити цьогорічне ЗНО онлайн вирішили за кілька днів до призначеної дати. Тож сплачені учасниками кошти вже встигли витратити. Попри це, уряд ухвалив рішення повернути гроші в повному обсязі. Виплати стартували з 1 липня. На Дніпропетровщині на них чекають майже 17 тисяч випускників. Кожний отримує десь по 138 гривень за тест. Процедура крайне проста. Достатньо на руках мати активну карту Приватбанка, відкриту фактично на ім'я абітурієнта. Если карты как таковые по каким-то причинам на руках нет, ранее не пользовались нашими услугами, достаточно обратиться в любое отделение Приватбанка на территории всей Украины, и можно открыть карту абсолютно бесплатно, с бесплатным обслуживанием, на которую, собственно, и будут зачислены средства. Якщо ж випускник неповнолітній, йому треба прийти до банку разом з батьками. При собі потрібно мати код з персональної сторінки учасника пробного ЗНО, паспорт та індивідуальний податковий номер. Повернути гроші усім цьогорічним випускникам обіцяють до 30 грудня 2020 року. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Отримати готівку на касі в магазині «Приватбанк» впроваджує нову послугу. Зняти гроші з картки можна буде, оплативши послугу чи товар у крамниці. Щоправда, велику суму отримати не вийде. Незалежно від вартості покупки можна буде зняти не більше 5000 гривень. Зараз такий сервіс впроваджують у невеличких крамницях України. Мапа невеликих торговельних точок, де діятиме новий сервіс, є на офіційному сайті банку. Згодом, кажуть, у фінустанові – до неї заохочуватимуть приєднатися і великі торговельні мережі. Сьогодні можна буде зняти гроші лише з гривневої карти і лише з дебетової. Тобто це карти без кредитного ліміту, такі як пенсійна, студентська карта для виплати, тому подібні карти.
Горіло і диміло. У Дніпрі на вулиці Артеківській сталася пожежа на стоянці. Зайнялося о пів на другу дня. За попередню інформацію, пожежа виникла у сторожовому приміщенні. ДСНСники швидко приборкали вогонь. Транспортні засоби не постраждали. Площа пожежі склала 5 квадратних метрів. Гасили сьогодні пожежу і на вулиці Тверській в індустріальному районі Дніпра. Прибувши на місце, пожежники з'ясували, що горить складське приміщення, заповнене дерев'яними піддонами. Займання рятувальники ліквідували, але дерев'яні піддони на площі 150 квадратних метрів вогонь повністю знищив. Служба безпеки України затримала у Дніпрі банду контрабандистів. Учасники організованого злочинного угруповання налагодили масштабну контрабанду лікарських засобів з однієї з країн Північної Африки. Оперативники спецслужби встановили, що до введення карантину кур'єри возили препарати регулярними авіарейсами. Із прекурсорів у спеціально обладнаних лабораторіях наркоділки виготовляли психотропну речовину метамфетамін. Товар зловмисники реалізовували через розгалужену мережу дилерів у Дніпропетровській області. Щомісячний дохід наркоділків становив майже 5 мільйонів гривень. Дніпропетровські веслувальники вийшли на воду. Спортивний сезон після карантину відкрив юнацький обласний чемпіонат з веслування на байдарках і каное. На водних доріжках Грибного каналу змагалися понад 100 юних спортсменів із Дніпра, Кам'янського і Новомосковська. Кращі з них у серпні представлятимуть Дніпропетровщину на всеукраїнському турнірі. З переможцями першого дня змагань вже поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 15-річна Катерина першою фінішувала в одиночному екіпажі каное на дистанції 500 метрів. Дівчина дуже задоволена результатом. Розповідає, вона лише нещодавно змінила байдарку на каное і одразу перемога. Хочеться виграти Україну в каное. Ну, тобто для мене це нове, можна сказати, як дистанція, нове достиження. Бо так як я в байдарці раніше тренувалася, зараз перейшла на каное. Хочеться боротися в каное. В байдарці там зовсім друга техніка, але там легше тим, що у тебе руль між ногами, і ти можеш рулити лодку. Тут ти рулиш сам за себе залежить. Це намного складніше. Для чемпіона України серед юнаків 16-річного Данили Жирова обласні змагання стали легкою розминкою. В одиночному екіпажі байдарки він переміг одразу на трьох дистанціях – 200, 500 і 1000 метрів. Хлопець каже, на гонці йому трохи заважав вітер, проте все вирішили майстерність і техніка. Процентів 40 греблі вирішує техніка. Дуже сильно вирішує. Я от протренувався в збірній, вважаю, цей весь рік. І мені настраювали техніку. От цей майже весь рік, але зараз у мене техніка більш-менш, тренера говорять, що хорошо, ну, результат є. Юнацький чемпіонат Дніпропетровщини з веслування на байдарках і каное тривав два дні. Загалом в ньому взяли участь 120 юнаків і дівчат 2004-2007 років народження. Для декого із них ці перегони стали дебютом у спортивній кар'єрі. Вони знайомляться іменно з першими своїми гонками, зі своїми суперниками, бачать себе со стороны как бы оценивая, и это придает им желание потом заниматься у некоторых. То есть они видят, ради чего они ходят на тренировки, какие нужно достигать высоты. Эти первые шаги, они одни из самых важных как бы, потом в спортивной их карьере. За результатами обласних змагань обрали 30 найкращих спортсменів. Вони представлятимуть Дніпропетровщину на юнацькому чемпіонаті України. Він пройде 21 серпня також у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вони бачать прекрасне у буденних речах, а на світ дивляться через об'єктив. Здавалося б, зараз при такому різноманітті гаджетів професія фотографа нікому не потрібна. Втім, лише завдяки їхній багатій уяві, відмінному смаку, вмінню бачити те, що не помічають інші, та майстерно володіти камерою, на світ з'являються справжні шедеври. Напередодні Дня фотографа секрети дніпровських майстрів вивідувала Лідія Дмитрашко.
Євген Колесник вдало поєднує непоєднуване – творчість і сухі цифри. Він професійний фотограф і водночас економіст. Чоловік розповідає, фотографуванням зацікавився ще в дитинстві. У цю справу був закоханий його дідусь. А перші свої світлини Євген зробив на плівку – на старенький «Зеніт». Тепер в його руках вже професійна камера, якою він увічнює найщасливіші моменти життя. Наверно, свадьба – один з найцікавіших для мене завжди був момент варіантів зйомки, тому що ты находишься в интересном процессе, это увлекательное мероприятие, это важное дело для людей. Це особливий день, і ви знімаєте настоящі емоції. Фотограф розповідає, світ фотозйомки дивовижний. Завдяки своїй роботі він знайомиться з цікавими людьми, фотографує в незвичних локаціях і навіть долає деякі свої страхи. У мене був випадок, коли я знімав на воздушному шарі. Я не дуже люблю висоту, але коли я з фотоапаратом, це пропадає, да, совершенно. А вот, яхти – це один з моїх таких інтересних, любимих видів зйомки. Ви знайомитесь з інтересними людьми, з інтересними професіями. Можете знімати кардіохірурга, а в наступний день можете знімати, не знаю, там клоунов. Євген каже, секрет вдалої фотосесії – емоційний контакт з моделями. Бо ж гарна світлина – жива світлина. І в нього це виходить. Чоловік каже, для деяких людей він створює справжні літописи. Многі люди, ми з ними починаємо працювати з моменту новорождених знімків. Да, і вже перші дні народження дітей і ні одного дитина. Тобто є люди, які мене третій раз приглашали знімати хрещення, наприклад. З тим, що емоція у фото найголовніше, погоджується і колега Євгена Давид. Не менш важливо, говорить фотограф, і підготовка до зйомки. Давид Дубницький захопився фотомистецтвом не так давно, але вже встиг стати відомим фотографом, який співпрацює як з українськими, так і з закордонними моделями, проводить майстер-класи та семінари. Головне – це ті емоції, то настроєння, яке фотографія дарит, потому что если какая бы фотография красивая ни была, если она не цепляет, если нет того самого пресловутого вау-фактора, якщо фотографія емоційно пуста, вона ніколи не запам'ятається. Найбільше наш герой полюбляє сюжетні зйомки у ретро-стилі. Тому Давид ретельно обмірковує кожну деталь, прискіпливо обирає модель, локації фотосесії та навіть кожний аксесуар у кадрі. Лише так можна створити справжній фотошедевр, який дивуватиме та захоплюватиме, переконує майстер. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Туристичні магніти на Дніпропетровщині обрали понад 10 найцікавіших об'єктів регіону. Нині фахівці проводять їх панорамну зйомку у режимі 360 градусів. Потім світлини нанесуть на Google мапу. Мета проєкту, кажуть в облдержадміністрації, популяризувати туристичний потенціал області та стимулювати мешканців подорожувати рідним краєм. У переліку церкви, музеї, пам'ятники та цікаві природні об'єкти. Основними критеріями відбору стали історична цінність, транспортна доступність та наявність мінімальної інфраструктури для туристів. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам цікавих подорожей та яскравих емоцій. І обов'язково залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!